друзі, знайомі запитують мене, як ти можеш писати музику, не вміючи грати на музичних інструментах, не вміючи читати ноти і не знаючи в повній мірі музичної теорії. І в цьому випуску ми поговоримо на цю тему, бо це дуже цікава тема. Ми розберемо, як це можливо, завдяки яким технологіям це можливо, що допомагає вчитися. І навіть не маючи освіти, такої звичної в музичній школі, в вищому якомусь закладі, не навчаючись на музиканта, можна навчитися і дійти до того, щоб писати дійсно якісну, класну музику і бути успішним в цьому. І ми навіть розглянемо приклади реальних людей, реальні приклади, як люди, не знаючи чогось з цих моментів, наприклад, або не вміли повністю грати на інструментах, або не вміли і досі не вміють читати ноти, стали успішними, відомими в різних музичних стилях. Але перед тим прошу, не забувайте, якщо по ходу відео у вас з'являтимуться коментарі, думки, можете зразу писати в коментарі про це. Не забувайте ставити лайк, якщо вам подобається, буде лайк, тому що це допомагає алгоритмам Ютубу просувати це відео. А мені дуже важливо це, тому що на україномовному Ютубі в цій темі особливо дуже важко просуватись в ці нелегкі дні. Тому я сподіваюся на вашу підтримку. Отож, поїхали, будемо дивитись, будемо розбиратись, як таке можливо. Відомі приклади минулого. Взагалі, люди, про яких ми згадаємо в цій частині випуску, починали свій шлях тоді, коли ще не було таких прогресивних технологій, які в нас є сьогодні. Про технології ми ще поговоримо далі. Я лише хотів зауважити вашу увагу на тому, що при відсутності певних знань, не маючи таких можливостей, які доступні сьогодні, вони все рівно зуміли досягти успіху. Це ще більше допомагає повірити в те, що і сьогодні це можливо. Як показує історія, не обов'язково потрібно вміти читати ноти, щоб бути великим музикантом. Наступні відомі на весь світ особи змусять вас засумніватися в тому, скільки музичної освіти насправді потрібно, щоб досягти успіху. Джиммі Гендрікс. Американський гітарист, співак і композитор. За версією журналу Rolling Stone, він був визнаний найкращим гітаристом світу, широко визнаний як один із найбільш сміливих і винахідливих віртуозів в історії рок-музики. Джиммі Гендрікс став піонером в грі на електрогітарі, відкривши в ній нескінченне джерело можливостей нового звучання. Його кавер-версія на пісню Боба Ділана «All Along the Watchtower» залишається для мене одною з улюблених композицій. Його першим інструментом взагалі була укулеле, яку він знайшов у купі сміття, коли йому було 15 років. Власне, це і допомогло йому реалізувати свій талант самостійно. Джиммі сам навчився грати на слух на електрогітарі та використовував слова та кольори, щоб висловити своє бачення та звучання музики. Елвіс Преслі. Славнозвісний співак і актор з Америки, відомий як один із найуспішніших музикантів ХХ століття. За свою музичну кар'єру встановив чимало досі неперевершених рекордів. Люди називали його королем рок-н-ролу. Елвіс грав на слух, не вмів читати чи писати музику і не мав офіційних уроків, але міг грати пісню одразу після одного прослуховування. Ганс Циммер. Німецький композитор Ганс Циммер – один із найвідоміших кінокомпозиторів в історії музики. Ганс не вмів читати звичайну нотну грамоту і, ймовірно, досі користується послугами оркестрантів для адаптації його композицій під гру оркестром. Свого часу він почав грати на клавішних для музичних гуртів, а потім став автором джинглів, чому він приписує розвиток своїх композиторських навичок. Взагалі, якщо проаналізувати музику композитора і порівняти її, наприклад, з Джоном Вільямсом, то можна дійти висновку, що саундтреки Ганса справді набагато простіші по своїй структурі. Та це не завадило його музиці бути чудовим супроводженням до відомих фільмів та отримати премії «Оскар» та «Греммі» за свою музику. І більшість композиторів-початківців рівняються саме на нього. Доктор Дре. Американський репер і продюсер Доктор Дре відомий як один із найвпливовіших продюсерів і хіп-хоп-музикантів в історії. Погані оцінки в школі і невмілість в грі на музичних інструментах з відсутністю формальної музичної освіти не завадили йому досягти успіху. Його кар'єра набрала оберти завдяки музичному продюсуванню таких відомих виконавців, як Snoop Dogg, Eminem, 50 Cent та інших.
Тож доктор Дре є прикладом відомого музичного продюсера та артиста, який досяг великого успіху в музичній індустрії, не маючи формальної музичної освіти та навичок гри на інструментах. Тейлор Свіфт. Американська співачка і авторка пісень Тейлор Свіфт визнана видатним культурним діячем 21-го століття. Хоча і була талановитим мультиінструменталістом, в інтерв'ю Тейлор зазначала, що не стала б займатися музикою, тому що їй не подобається, коли цей процес стає технічним. Вона лише трохи вміє читати ноти. Проте каже, що коли читає музику, для неї це перетворюється на математику. Їй подобається, щоб весь процес був природнім і йшов сам по собі. І справа не тільки в техніці, як в почуттях та емоціях. Багато музикантів і сьогодні навчаються через інтернет і на слух, завдяки кількості різних програм та онлайн-курсам. І ці програми не обов'язково передбачують читання нот. Щодо мене, то з тих декілька років, що я відвідував музичну школу у віці близько 11 років, я добре справлявся з грою на сопілці та кларнеті на 10 балів з 12, тоді як по сольфеджіо мав 2. Звісно, в наші дні в музичній індустрії вже є безліч геніальних самородків, які все ще залишаються десь в тіні і навіть не вміють грати на різних інструментах і читати нот. Сучасні технології дозволяють створювати чудову музику і без цього. Такі часи. Тим не менш, не варто намагатись повторювати шлях людей із цих прикладів або порівнювати себе з ними. А підтягнути прогалини в музичній освіті можна в процесі розвитку своєї музичної кар'єри, як, власне, і робили більшість відомих професіоналів своєї справи. Кожного свій шлях і потенціал, і наша задача віднайти, зрозуміти і розвинути своє, і залишатись собою. Самоаналіз і смирення дуже допомагають залишатися в формі, незалежно від успіху та кількості грошей. Знаєте інші чудові приклади або ви самі є таким? Будь ласка, напишіть про це в коментарі. Давайте підбадьоримо один одного. Я не знаю, як вам, але мені дуже важко уявити, як люди колись писали музику і записували дуже чудову музику, коли не було технологій, які в нас є сьогодні, які просто міняють всю, скажімо так, гру. Це комп'ютер, перш за все, і програми, які дозволяють писати музику на комп'ютері. Технології, які дозволяють робити це швидко. Це музичні бібліотеки, які робляться завдяки скриптам, завдяки програмуванню, завдяки запису так інструментів, що вони вже нічим практично не виступають реально заграним спеціально по певних партіях. І також плагіни, багато з яких сьогодні навіть замінюють аналогові плагіни, які колись використовувалися. Головне, що я хотів сказати, це технології, які дозволяють сьогодні нам на комп'ютері записувати музику поряд в домашній студії, навіть, що колись було в принципі неможливо. І писати якісний продакшн в домашніх умовах, в домашній студії сьогодні дуже навіть можливо і навіть потрібно для нас. Для мене це просто справді повністю зміна гри. Для мене це просто реальні можливості, яких колись в мене просто бути в принципі не могло. І колись я про таке тільки мріяв. Ну і звісно, те, що допомагає здобути справжній досвід, скажімо так, це все ж таки практика. Особливо, якщо ти самоучка. Практика – це невід'ємна частина процесу взагалі розвитку, покращення своїх навичок, своїх можливостей. Тому справді, якщо ти не знаєш музичної теорії, це складніше. Можливо, так як і мені, тобі дуже складно, наприклад, її зрозуміти так, як її навчають. І тому колись, коли я навіть декілька років був, скажімо так, відвідувачем музичної школи, і я вчився, то я вчився грати, і мені було простіше грати на інструменті, ніж відвідувати уроки сольфеджіо, з яких я не міг нічого проявити себе в них. Ну, ось такий склад розуму. При тому я дійсно відчуваю, і якщо я сяду, якщо я серйозно займуся і проникнусь проектом, я можу написати чудову музику. Тим більше, маючи технології комп'ютерні, маючи можливості сьогодні, можна писати музику різну, і вона буде підходити, і вона буде достатньою для проекту. І не менш гарною, не менш якісною, не менш насиченою, не менш глибокою. Ми живемо в цікавий час. Попри те, що він складний, попри те, що є конкуренція, попри те, що є багато труднощів, але всі ми різні. Кожен з нас має свій підхід, має оригінальний погляд, неповторний,
який інші не повторять. Навіть порівнювати себе не варто з кимось, просто бути собою і розвивати свій шлях, шукати себе, свою дорогу і йти цією дорогою. Ось так. І технології супер, що вони в нас є, і дозволяють нам виконувати це, виконувати роботу, дозволяють нам в такий спосіб отримувати можливість забезпечувати свою сім'ю, для чого ми і працюємо. Комп'ютер та технології. Напевно, це одна із основних причин того, чому я та інші творчі люди можуть займатися тим, чим вони займаються, і писати чудову музику в різних стилях. Завдяки можливостям, які дають нам комп'ютерні технології, апаратне та програмне забезпечення, ми можемо створювати, будувати кар'єру і заробляти на життя. Для людей, які люблять музику, проте по тих чи інших причинах не мають музичної освіти, не знають музичної теорії, не вміють грати на інструментах або читати нот, комп'ютерні технології стали просто зміною гри і можливістю писати чудову та якісну музику, саундтреки до фільмів, ігор та інших проєктів. І сотні й тисячі композиторів та музичних продюсерів підтвердять, що так воно і є. Отож, окрім любові до музики та бажання творити щось своє, для створення музики нам потрібен потужний комп'ютер. Особисто я починав з бюджетного, недорогого і слабкого комп'ютера. З поступовим розвитком ти просто розумієш, що цього недостатньо. І справді, щоб зробити дійсно якісну музику, потрібен хороший, досить потужний комп'ютер. Варто зазначити, що зараз ми згадаємо про комп'ютерні системи для домашньої робочої студії і не будемо згадувати про різні складні рішення із серверами для великих студій звукозапису, адже все велике починається з малого. Комп'ютер. Комп'ютер може бути стаціонарним, придбаним системним блоком, вже зібраним в корпус готовим рішенням, так і бути зібраним по комплектуючих вами особисто, як це робив я. І я наполегливо раджу вам також збирати комп'ютер по комплектуючим, а не купляти готовий блок. До речі, я знімав випуск про те, як оновлював свій робочий комп'ютер, показував, як збирав і пояснював, що саме з комплектуючих я обрав і чому. Посилання буде зараз в правому верхньому куточку. Якщо вам потрібна допомога в виборі комплектуючих в рамках вашого бюджету, я надаю платні консультації і можу допомогти вам зробити правильний вибір. Також дехто обирає для своїх цілей ноутбук, проте скажемо одразу, що для серйозної роботи ноутбук не годиться. Адже потужні ноутбуки зазвичай коштують дуже дорого, швидко застарівають, мають ряд обмежень і можуть перегріватися при довготривалому навантаженні. Ноутбук дає вам більше свободи в мобільності, в той час як стаціонарний ПК має менше обмежень, може бути легше оновлений і навіть сильно зекономити ваш бюджет. Ноутбук часто використовують автори електронної та реп-музики. Потужні комп'ютери під Windows дешевші, тоді як системи під macOS коштують значно дорожче, хоча й краще оптимізовані, чому багато професіоналів обирають саме їх системи. DAW. Для того, щоб створювати музику, самого комп'ютера недостатньо. Потрібне програмне забезпечення у вигляді середовища, де відбуваються всі основні процеси створення – від звукозапису до зведення та мастерингу готової композиції. Таким середовищем є DAW – Digital Audio Workstation. Дослівно, робоча станція цифрового аудіо. Запис, редагування і створення готових аудіофайлів у вигляді музичних композицій і пісень – все це виконується тут. Цифрові робочі станції використовуються не тільки для музики, але й для озвучення, редагування та очищення аудіо, створення звукових ефектів та в інших ситуаціях, коли потрібно створити складні звуки або їх комбінації. А ось саме писати музику без знання нот допомагає Piano Roll. Це окрема область для написання нот і партій в робочій станції цифрового аудіо. Piano Roll дає можливість бачити всі клавіші, прописувати і редагувати ноти, їх динаміку та довжину. Тобто можна не просто чути ноту при грі, а бачити візуально, як вона виглядає.
ще не підписаний, зроби це зараз. Також твої вподобання та коментарі допоможуть моїм відео потрапляти в рекомендації YouTube. Це сприятиме моєму росту, а значить покращенню якості контенту, який я роблю для вас. Оригінальна музика, змістовні влоги, аналіз композицій, різні огляди та досвід, яким я ділюся з вами. Все це тут, на офіційному каналі Alter More. Приємного перегляду. Бібліотеки і плагіни. І вже для самої робочої станції цифрового аудіо різні компанії зі своїми фірмовими технологіями створюють VST-плагіни – Virtual Studio Technology, дослівно «віртуальна студійна технологія». Це стандарт для віртуальних синтезаторів та звукових ефектів, одні з яких синтезують звук, інші ж створені для його доповнення, викривлення чи обробки. Плагінів є безліч, і всі вони мають різні характеристики та технології, від чого, до речі, також залежить якість звуку, який вони синтезують або обробляють. Без таких плагінів більшість сучасних композицій, які ви чуєте сьогодні, звучали б набагато гірше. Окрім того, є й інші компанії, які займаються створенням готових звуків, семплів та семплових бібліотек, удари та інші короткі звуки або зв'язки ланцюжків звуків різних інструментів, відомі як лупи, записуються в невеликі аудіофайли, використання яких допомагає оптимізувати і прискорити і без того довгу роботу над музичною композицією. Також є семплери, такі як відомий контакт від Native Instruments. Семплер також є VSTi-плагіном, і для нього створюють цілі семплерні бібліотеки, які в залежності від технології створення і якості запису можуть бути справді дуже реалістичними, віртуальними аналогами реальних музичних інструментів і навіть цілого оркестру. Якість семплів таких бібліотек та реалізм відтворення дуже залежить від можливостей компанії, яка займається їх розробкою. Великі компанії використовують багато мікрофонів, передові технології студій світового рівня, щоб записати кожну ноту та варіацію одного інструмента. І згодом завдяки програмуванню та скриптам реалізується складна конструкція бібліотеки, яка натомість дуже проста в управлінні для кінцевого користувача. Це дозволяє композиторам і музичним продюсерам, по суті, грати на любому інструменті лише на своїй MIDI-клавіатурі. Крім того, можна записувати свої звуки та створювати свої власні семплерні бібліотеки. Так саме завдяки всім цим віртуальним дивам люди, такі як я, мають можливість створювати складні музичні композиції, граючи придумані ноти на потрібних інструментах. Аналогове обладнання. Самі ж віртуальні плагіни почали з'являтись на заміну аналоговим. Аналогове обладнання зазвичай є великогабаритним, і для розміщення такого потрібна спеціальна стійка для інсталяції, а також окреме місце в студії. Високоякісні версії аналогових синтезаторів та плагінів для обробки звуку коштують $1000. Звісно, це більше прерогатива дорогих студій звукозапису, де така апаратура справді окупає себе сповна і використовується постійно. Так, аналогове обладнання може подарувати його власнику більш насичений аналоговий звук. Вони не обмежені математичними розрахунками, як це відбувається з віртуальними плагінами. Саме тому часто професіонали, кар'єра яких вже склалася, віддають перевагу саме аналоговому обладнанню. Особливо, що стосується обробки вокалу, зведення та мастерингу. А втім, сучасні технології віртуальних плагінів дуже наблизилися до якісного звучання, тому відомі імениті мікс-інженери вже давно перейшли на використання саме віртуальних плагінів високої якості, що сильно оптимізує робочий процес. Я ж згадав про все це, щоб дати вам більше розуміння, завдяки чому ми можемо створювати музику за комп'ютером. Інше обладнання. Тоді як за відсутності реальних інструментів чи аналогових синтезаторів можна обійтися їх віртуальними версіями, є обладнання, без якого не обійдеться жодна робоча студія, навіть маленька домашня. Отож, для того, щоб створювати музику за ПК, окрім того, про що ми вже говорили, потрібен аудіоінтерфейс, мікрофон, MIDI-клавіатура, колонки або активні монітори для того, щоб можна було чути і аналізувати звук, навушники і бажано великий монітор для виведення зображення, а краще два, для зручності в процесі роботи.
Ми не будемо заглиблюватись в те, якими вони бувають, адже це не тема випуску. Скажу лише, що існує також безліч виробників всього цього обладнання, і кожен може вибрати те, що йому до вподоби, відштовхуючись від своїх потреб та бюджету. Так само, як і з вибором комп'ютера та комплектуючих, про що я вже говорив раніше. Проте, якщо вам буде дуже цікаво і цей випуск буде тому свідченням, і ви залишатимете запити в коментарях, я знайду час та приготую спеціальний випуск по висвітленню всіх цих окремих частин для студії звукозапису. А доти скажу, що якщо ти сумніваєшся в своїх можливостях, але в тебе вже є всі ці складові в твоїй маленькій домашній студії, то я поспішаю потішити тебе. Ти щаслива людина. Адже навіть такі можливості є далеко не у всіх. Тож пам'ятай це, і я сам собі про це щоразу нагадую. Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю. Для тих, хто не знав про все це, звичайно, всі ці речі можуть здаватися дуже складними і незвичайними, і так воно є насправді. Мені особисто знадобилися роки, щоб багато в чому розібратись, навчитись та навіть придбати те чи інше обладнання. Але все це цікаво і варте того. Ось так ми розглянули ту частину, де мова йде про комп'ютер, програмне забезпечення та дивні, чудернацькі технології віртуальних інструментів. Без цього, ну аж ніяк, і дуже добре, що такі технології в нас є. Аналіз музики в різному стилі. Навчатись і здобувати досвід, і бути вмілим в різних стилях дуже допомагає аналіз відомих композицій в різних стилях. Дуже добре, що сьогодні ми живемо в такий дивовижний час, коли вони всі доступні, бо колись для того, щоб послухати будь-яку музику, потрібно було знайти касету або диск, мати гроші на це, придбати, мати де відтворити, включити і слухати це. І це була єдина можливість ознайомитися з тими чи іншими стилями. Ну, також було і радіо, але це інше. А сьогодні ми маємо відкритий доступ в інтернет, маємо YouTube, музику на YouTube, маємо Spotify, iTunes, багато інших сервісів, які дають можливість нам слухати безліч музики в різних стилях. І завдяки цьому ми можемо розвиватися, слухати, черпати, аналізувати, перш за все, ці стилі. І це допомагає нам розуміти, як ті чи інші відомі композитори, вправні майстри своєї справи, працювали в тій чи іншій стилістиці, досягали тих чи інших результатів, і музика виявлялася такою, виходила в них такою цікавою, різноманітною. І я на власному досвіді справді завдяки цьому навчився дуже багато чого в різних стилях. Джаз, блюз, слухав рок, реп, поп, той же синтвейв, ембієнт, саундтреки різні, аналізував багато. Бувало так, що музика, яка мені подобалась, я слухав дуже і дуже довго ті самі треки певними періодами для того, щоб розібратись, як все-таки, зрозуміти, як все-таки той композитор, який мені подобається, його манера подачі, його манера роботи, як він працює з цими треками, як він досягнув того результату, щоб зрозуміти, як він це зробив, які він там елементи використав. І з особистим досвідом, з часом це приходить, і ти розумієш, є певні роки, коли ти не можеш поняти, тобі треба час, потім ти працюєш далі над своїми якимись проектами, проходить час, ти набираєшся досвіду, вдосконалюєш свій слух, і врешті-решт ти дійсно починаєш розуміти, як він цього досягнув. Так само, що стосується технологій, про які ми говоримо в цьому випуску, дозволяють нам технології також досягнути результатів. Бувало, ми не знаємо певний час про існування певних плагінів, які допомагають досягти результату того, якого ми би хотіли, а потім з часом ми дізнаємося, що є такий плагін, і виявляється, саме він працює отак, і саме він сприяє тому, щоб ми досягли ось такого звучання. Це дуже-дуже цікаво. І тому, справді, аналіз музики дуже допомагає в розвитку і вдосконаленні того, в чому ми працюємо, в чому ми постійно хочемо покращитись. Знання принципу роботи інструментів. Звісно, те, що ми, наприклад, не вміємо грати на музичних інструментах, не звільняє нас від того, що нам все-таки потрібно знати принцип, як працюють ті чи інші інструменти. Чи то духові, чи то струнні, чи то перкусія, ударні, любі. Потрібно знати. І знову ж таки, завдяки сучасності, завдяки доступу до Ютубу, ми можемо знайти багато відео, побачити принцип роботи. Завдяки тому, що є, можливо, у вас в місті, так само, як в мене, філармонія, і іноді можна піти на живий оркестр, подивитися
подивитись, як працюють професіонали з тими інструментами. Можна багато чого почерпнути, аналізуючи, спостерігаючи за тим, як вони працюють, що як взаємодіє, слухаючи. Це також допомагає в якійсь мірі зрозуміти, як працюють ті чи інші інструменти. Ну і знову ж таки, разом з аналізом музики, яку ми слухаємо від багатьох різних виконавців в різних стилях, і аналізуючи, дивлячись спеціально відео окремі, де люди грають на інструментах, слухаючи, як працюють ті інструменти. Наприклад, якщо ми пишемо за допомогою бібліотек музичних духові інструменти, ми пам'ятаємо так, що потрібно давати маленьке місце для того, щоб людина, яка грає на інструменті, музикант, вдихнув. І відповідно ми не можемо писати партію або ту ноту дуже довго, не лишаючи місця, щоб наш музикант вдихнув повітря. Так само історія, наприклад, з ударними. Якщо ми граємо на ударній установці, або ми за допомогою бібліотек імітуємо гру в нашій DAW, в нашій програмі, в якій ми пишемо музику, ми повинні розуміти, що в той момент, коли музикант вдаряє паличками по барабану і по тарілці, він не може в той же час вдаряти паличками по чомусь ще. Але, знову ж таки, саме завдяки тому, що ми робимо музику за комп'ютером, допомагає нам робити накладки різними слоями і додавати туди ще додаткові звуки з тої ж установки. І ніхто нам не завадить цього зробити, чого ми, в принципі, не могли би зробити в реальності, коли ми награємо тут і зараз і записуємо партію. Так що це таке. І, звісно, не обов'язково завжди дотримуватись правил такі, які є в оркестрі, коли є певна розстановка інструментів або секцій по різних сторонах залу, тому що в музиці, яку ми пишемо за комп'ютером, можливо, нам треба по-іншому розставити акценти. Тому нам не обов'язково ставити там, наприклад, віолончель з правої сторони, контрабас з правої сторони, скрипки з лівої. Ми можемо поставити щось по центру, якщо дійсно наш задум, наша ідея або концепція проекту потребує того, щоб ми розставили акценти іменно в тих чи інших місцях, тим чи іншим чином. Ну, це все залежить, знову ж таки, від вашого творчого задуму. Ось так. Підсумок. Отже, я сподіваюся, що відповів на запитання, як можливо без вміння читати ноти, грати на інструментах чи без формальної освіти писати хорошу якісну музику на комп'ютері, навіть в дешевій домашній студії. Ми розглянули приклади минулого, комп'ютерні технології, згадали про здобуття досвіду в різний спосіб, і тим не менш, все це не означає, що музику писати легко. Навпаки, відсутність належної освіти може значно ускладнювати та затягувати процес створення музичних творів. Крім того, на початку обов'язково потрібно мати бажання займатися всім цим і розвивати слух. Адже як не крути, саме слух людини і здатність мислити та опрацьовувати інформацію та звук саме по собі є дивовижною технологією, аналогів якій практично немає. Тож саме слух і наш розум є головним інструментом у всьому цьому творчому ланцюжку. Тому слух і розум – саме цінне обладнання, яке є в музиканта, композитора, музичного продюсера або мікс-інженера. Тож бережіть їх. Будь ласка, не забувайте залишити коментар, оцінювати випуск, підписатися на канал та поділитися цим відео в соціальних мережах, щоб його побачило більше людей. Ці прості кроки дуже допомагають в розвитку каналу, мотивують автора та сприяють створенню нових цікавих випусків. Бажаю вам творчих успіхів і дякую за увагу!